Христос народився. Дорогі хресті, брати і сестри, сьогодні вівторок, 14 лютого 2023 року Божого, а в нас в Україні уже 356-й день великої повномасштабної кривавої війни. Знов ця доба, що минає, була кривавим днем і кривавою, пекельною ніччю. Особливо активні бойові дії відбуваються на сході нашої батьківщини. Під вогнем є наша Луганщина, Донеччина, наше славне, багатостраждальне Запоріжжя. Лише за один день у Запорізькій області ворог наніс 170 ударів. Вчора постраждали більше 20 населених пунктів Запорізької області. Знищені житлові будівлі, знову є вбиті і поранені. Так само ворог не припиняє обстрілювати нашу мирну Херсонщину. 54 удари тільки за одну добу. Знову теж в місті Херсоні і на Херсонщині є щонайменше 2 загиблих особи, знову є багато поранених. Цієї ночі особливо тяжкі удари ворог наніс по Причорноморському Очакову Миколаївської області. Харківська область, Сумська, Чернігівська, на півночі нашої батьківщини знову вкотре пережили ніч під російськими обстрілами. Ворог намагається наступати на ключових напрямках на лінію фронту. Інтенсивність боїв, з того, що ми знаємо, невпинно зростає. Але ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за цей новий день. Цю хвилину знову по всій Україні лунають сирени повітряної тривоги. Знову українці змушені прямувати до бомбосховищ. Але незважаючи на такі трагічні моменти і обставини, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Український народ демонструє чудеса стійкості. І ми сьогодні можемо протистояти такому повномасштабному російському вторгненню завдяки вірі в Бога. І тої сили, яку дає нам християнська віра в те, що зло уже є переможене. А ми повинні бути носіями цієї перемоги добра над злом. Силою нашої віри ми стаємо стійкими і незламними. Наші збройні сили на фронті і наш героїчний народ в тилу, який невпинно ліквідовує наслідки російських атак. Сьогодні ми продовжуємо з вами наші роздуми над тим, як усвідомити, відкрити для себе, збагнути, а потім зреалізувати, здійснити своє життєве покликання. І сьогодні я би хотів з вами роздумати над тим, як розпізнати своє покликання. Розпізнавання покликання – це є особливе духовне завдання, яке стоїть перед кожною людиною. Пізнати самого себе. Гнозісе автон. Це ще заклик древніх грецьких мудреців. Святий Августин закликає християн пізнати свою гідність. Пізнай свою гідність, християнине. Це той заклик, який лунає до нас з особливою силою сьогодні. Як розпізнати своє покликання? Як усвідомити, що я маю здійснити, звершити у цьому земному житті? Це є особливе духовне завдання. Засобами для розрізнення наших покликань, пізнання, власного покликання є молитва, роздумування, перебування в тиші і діалог. Найперше – з Богом.
Питати свого Творця: «Господи, до чого ти мене покликаєш?» Це є один із ключових елементів для того, щоб збагнути своє покликання. А так само слухання Божого Слова і тих людей, які найбільше мене люблять і бажають мені добра. Це є теж один із ключів для пізнання самого себе. Бо знають мене лише ті, які мене по-справжньому люблять. Тому так важливо слухати, що скаже про мене, про моє покликання, про мої здібності моя мама, мій тато, ті люди, які є довкола мене, які хочуть мені добра. Так важливо слухати голосу свого духівника, духовного отця, духовного порадника, який знає мою душу, знає як мої слабкі, так і сильні сторони, знає мої вади, але теж і мої Богом дані мені обдарування, таланти. Зауважити за собою певні уподобання щодо стану життя та уподобання чи здібність до того чи іншого виду людської діяльності, до тої чи іншої галузі людського знання – це і є усвідомити своє покликання. Тобто те, до чого ми вибрані Богом, як каже апостол Павло, від утроби матері моєї. Або як той самий апостол каже нам у посланні до Єфесян, пізнати те, до чого ми були покликані ще перед заснуванням світу. Покликані у Божій премудрості. Вибір покликання повинен бути вільною відповіддю людини на Божий поклик, а не здійснюватися під примусом батьків чи інших людей, чи під примусом якихось обставин. Коли хтось мене змусить здійснювати його проект про мене, тоді, властиво, людина ризикує прожити чуже життя, а не своє. Не існують люди без покликання, але покликання бувають різні. І тому слід допомогти людині, особливо молодій людині, усвідомити, до чого саме її кличе Господь Бог. Але серед того розрізнення покликань є два дуже важливих моменти. Треба усвідомити, до якого фаху, до якої спеціальності я маю найбільший нахил, уподобання, здібності, а з іншого боку, який стан у житті я маю обрати. Одружений чи безженний, ціломудрений? Властиво, тих два стани – стан богопосвяченого дівицтва і стан подружнього життя – це є два способи, як йти до досконалості, яку ми отримали як поклик у тайні хрещення. Це розрізнення стану і розрізнення фаху. Є два великих завдання, які стоять перед тим, хто шукає, розрізняє те, до чого кличе нас Господь Бог. Нехай наш милосердний Господь промовить до нас через своє слово, промовить до нас через нашу до Нього молитву, нехай промовить через голос любові тих, хто є найдорожчий нашому серцю. Сьогодні ми просимо: Господи, Ти кличеш усіх нас до святості і досконалості. Поможи нам усім звершити наше життєве завдання на славу Божу і для добра нашого українського народу. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, Ти нас покликаєш до свободи. Будь Ти нашим провідником на цій непростій дорозі. Будь Ти гарантом свободи і незалежності нашого народу. Бо ми знаємо, що те, що, до чого Ти нас покликаєш, Ти сам нам помагаєш здійснити. Боже, дай Україні довгожданний справедливий мир. Боже, благослови народ Твій. Спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Поблагослови нашу батьківщину,
Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, то благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його!